До швидкої заводять Віктора Собко. Це учасник пікетів біля диспансеру радіаційного захисту. Його затримали через сутички з правоохоронцями. Підтримувати треба. Ми взяли пайки, будемо залишатися тут. Сутки, двоє, троє, місяць. Йдеться про ось ці події. Понеділок, подвір'я диспансеру. На кадрах чоловік сперечається із правоохоронцями. Чорнобильці не пускають машини швидкої з пацієнтами з інфекційної лікарні. Виникає штовханина, двоє оперативників отримують травми. Собко, 68, приїхав з міста Лубни на Полтавщині. Сьогодні чоловік перебуває в обласній лікарні. Під конвоєм ходить на усі процедури. Чергують поліцейські біля палати. У нього гіпертонічний криз та перединфарктний стан. Тож із Суспільним спілкується телефоном. Каже, до Харкова їхали групою 12 людей. Коли я почув, що в лікарню хочуть підселяти до чорнобильців коронавірусних, вона мене теж збентежила, тому що я інвалід другої групи і лікувався там теж. Чоловіка підозрюють у погрозі або насильстві до поліцейських. Максимальне покарання – до 5 років колонії, розповіла речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. Слідчі кажуть про те, що доказів у них дійсно достатньо для того, щоб притягнути чоловіка до відповідальності за його причетність до вчинення кримінального злочину. А щодо встановлення інших осіб, слідство поки що цю інформацію не розголошує. Сам затриманий говорить, правоохоронця не бив, лише сперечався. Я стояв там біля поруч, біля цього, там поліцейський від ворота держав, що я не бачив, що цей поліцейський упав. Я навіть стояв, я не бачив спиною, я бачу тільки, що падає, я до нього підскочив. Так він і хотів допомогти. Не знаю, як воно вийшло. За словами Собко, поки він перебуває на лікуванні. Чи поїде потім на Полтавщину, не знає. Слідчі до нього ще не приходили. Загалом, через сутички біля лікарні правоохоронці відкрили 3 провадження. Погроза поліції, блокування транспорту та хуліганство. Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.